після того, як повернулись з евакуації, було дуже важко на душі. Дуже важко було дивитись на наше зруйноване місто, на людей. Скрізь горе, скрізь. Це зараз у нас так гарно, прибрано. Як коли ми приїхали, то неможливо було без сльоз дивитись на це все. Вони допомагають нам уже не перший раз. Допомагали харчовими наборами, допомагали хімією, запропонували, що буде, є така можливість візочок отримати. Ми погодились. Настав цей день, візочок вже прибув до нас. Ми сьогодні мали таку цікаву акцію. Ми передаємо візки. Один візок ми передали для нашої родини в Ірпіні, яка постраждала внаслідок російської агресії, і в якої будинок згорів. І як ви чули попередньо, що вони той будинок відновлюють, але вони орендують будинок в чужих людей. І саме ми в такий спосіб їм хочемо допомогти, оскільки чоловік має проблеми зі здоров'ям, і йому цей візок сьогодні потрібен. А друга партія візків, які є загружені в одну і другу машину, їдуть так само один із медичних наших закладів, який є за Ірпінем, це є район Ворзеля. Для того, щоб ми стараємося їм завжди тим лікарняним закладам, що робити, допомагати. Для нас ця допомога дуже важлива, тому що пацієнти, які не мають самостійно змогу пересуватися, вони будуть користуватися даним видом інвалідних візків. Вони дуже якісні, зручні, комфортні. І для наших пацієнтів це дуже важлива підтримка, і для персоналу полегшує роботу в якості пересування пацієнтів. Тому дякуємо лицарям Колумба і Асоціації інвалідних візків. Це вже не перша наша допомога, ми тут часті гості в цьому закладі, і дуже важливо є, коли ми не просто привозимо те, що маємо, а деколи пропонуємо їм якусь підтримку і допомогу, питаємося, що вам ще потрібно, окрім духовного супроводу, який ми надаємо як сусіди з Ірпеня в цей заклад також, для пацієнтів, зокрема для медичного персоналу, відтак відгукуємося на якісь потреби, які в наших силах за допомогою цілої церкви в Україні греко-католицької, відтак наші друзі-партнерів за кордону щось їм допомогти і привезти. Власне, це один з тих трьох наших закладів, які знаходяться в місті Ворзель, і нам дуже приємно співпрацювати з керівництвом цього закладу Тетяна Вікторівна Пономаренко. Власне, вона, я би сказав, такою своєю поставою не просто хоче бути керівником цього закладу, так, а керівником, який дбає про своїх медиків, про свій персонал, і так про тих осіб, які тут оздоровляються. Лицарі Колумба в Україні з 2015 року співпрацюють з Канадською асоціацією інвалідних військів. А з початку повномасштабної агресії проти України ця співпраця активізувалася. І зараз ми через наші ради і осередки лицарів Колумба в Україні надаємо ці візки для людей з обмеженими фізичними можливостями.